Склад замість майстерні, коридор замість їдальні. У Чернівецькій області ось уже півроку діти вчаться в аварійній школі. І це при тому, що поруч зводять триповерховий сучасний навчальний заклад. Хто гальмує будівництво? І коли учні нарешті сядуть за парти у новій школі, дізналися наші кореспонденти. Ось уже півроку школа в селі Йорданешти аварійна. На початку березня столітня будівля стала розвалюватись просто на очах. Разом зі снігом танули стіни. Тепер тут метрові діри. Так, ми заходимо тут, ми трошки зробили як склад. Директор школи показує клас, де колись вчилися другокласники. З цього кабінету і почалось руйнування. Ми приїхали, от на день відкрили, і зразу це все так, як є. Тріщина на заніс за день. Тріщинами вкрилась майже вся школа. Щоб діти могли вчитися, під клас переобладнали вчительську. Педагоги тепер тісняться в маленькому кабінеті інформатики. У нас немає умов для проведення уроків інформатики, трудового навчання та фізкультури. У нас немає умов, немає актової зали. Якщо холодно на вулиці, холодно дуже і в приміщеннях, ми вимушені скорочувати уроки. Новий навчальний заклад, який, до речі, ось уже п'ятий рік будують неподалік, ніяк не можуть завершити. Обіцяли, новосілля буде 1 вересня, потім перенесли на жовтень. Тепер ще на місяць. Роботи активно ведуться, планували до 1 жовтня здати, але не встигає підрядчик. Тобто кошти сьогодні на рахунку є. А ось підрядник переконує, якби не бюрократична тяганина, школу б давно закінчили. Вже пора думати, то, що не давати гроші вересні, у жовтні, у грудні, у листопаді, а дати гроші в березні, у квітні, у травні, коли тепло на дворі. Школу можна було здати ще 2 роки назад. Нову триповерхову школу зводять відповідно до останніх вимог освітнього процесу. Просторі класи, вентиляція і жодних панелей. У тому, що діти все-таки тут навчатимуться, вірять і батьки. Однак довго чекати не готові. Якщо не буде холодно, а якщо буде холодно, ми будемо дітей тримати вдома. Всі батьки так сказали. За 2-3 тижні, якщо треба, і за місяць ми будемо тримати дітей вдома, поки не буде готова нова школа. І щоб прискорити справу, батьки ладні самі добудувати школу. Чекають тільки команди. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал Інтер. Чернівці.